Чекін Дніпро. У місті пройшов перший фестиваль релокованих бізнесів. Кілька десятків підприємців-переселенців зібралися під одним дахом, аби поділитися успішними історіями перезапуску власної справи у Дніпрі. Учасники фесту презентували свій бізнес містянам та шукали партнерів, а відвідувачі могли придбати їхню продукцію та надихалися на відкриття власної справи. Мета заходу – підтримати вже діючий ВПО бізнес та допомогти запустити стартап з нуля майбутнім підприємцям. Два дні лекцій та майстер-класів під супровід українських виконавців. Як пройшов Чекін Дніпро – далі в сюжеті. Віталій – підприємець з Харкова. З собою до Дніпра перевіз і власну справу – виготовлення онлайн-бізнес-візиток. Вона екологічна і функціональна, говорить чоловік. Замість топки карток – спеціальний девайс. Замість кількох надрукованих рядків з іменем та номерами – сайт. В нас безконтактна візитка і конструктор міні-лендінгів. Тобто це гаджет, чи стікер на телефон, чи карта, чи браслет, чи навіть чіп у ногідь, який без друку бумажного, просто при піднесенні до іншого телефону, відкриває ваш сайт з вашими контактними даними. А Марія приїхала до Дніпра з Лисичанська. На фестивалі презентує сімейну справу – власний бренд дитячого одягу. До слова, віднедавна родина шиє не лише куртки для малечі, а й спальні мішки з маскувальними халатами для військових. У нас зимовий одяг для дітей. Це термоодяг з мембранних непромокних тканин. У Дніпрі почали не з дитячого одягу, а ми почали воєнну амуніцію відшивати, тому що влітку було дуже багато запитів саме на воєнну цю амуніцію. А харків'яни Костянтин та Анастасія власну справу відкрили вже у Дніпрі. Нині виготовляють соєві свічки – ароматичні й естетичні. Кажуть, спробувати себе в ролі свічкарів змусила не любов до прекрасного, а війна. Коли під час бомбіжок сиділи в коридорі у темряві, то ми змішали всі свічки в одну. Це була перша наша свічка, після чого ми переїхали вже з Харкова, виїхали звідти і вирішили, що, мабуть, треба щось починати робити, щоб не зійти з розуму просто. Працювала на фестивалі релокованих бізнесів і лекційна зала. Там посадовці, грантодавці, піарники та підприємці-переселенці ділилися досвідом і відповідали на питання відвідувачів фесту. А в зоні майстер-класів гості могли спробувати свої сили в свічкарстві, гончарстві, гравюрному друці, монотипії, малюванні відбитками. Якщо довго думати, то все застигне і не так, ну, більше, щоб було якихось ліній, а не плями. Спробуй, да, такі. І швидше, так. Як справжні художники. Ми їх робили для того, щоб людина, прийшовши на майстер-клас, спробувала, наприклад, там, виготовляти свічку. І тут є також бізнес, який продає свічки. Може, вона зрозуміє, що ось ідея якогось маленького собі стартапчику, і вона на то має сили і має контакт, до кого звернутися. І, в принципі, у нас так все так побудовано, щоб нетворкатися і знаходити контакти. Та все ж головна мета заходу – підтримати підприємців-переселенців, допомогти їм розбудувати свою справу, говорять організатори. Ми запросили бізнес, релокований бізнес та місцевий бізнес, для того, щоб показати, що не всі переселенці сидять на гуманітарці. Вони не лише працюють на себе, не лише створюють дохід, створюють додаткові робочі місця, але й роблять такі важливі продукти, які і послуги, які нам потрібні. Всього на фестиваль зареєструвалося майже 80 бізнесів. Половина представила свою продукцію на ярмарку. А охочих відвідати Чекін Дніпро за попередньою реєстрацією було 8 сотень. Зацікавлених було так багато, що другого дня реєструвати відвідувачів на фестиваль почали вже на місці. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».